Тримайте кулак там. Ну же, там сюрприз для вас. Приезжайте, в имя Иисуса даю. Иисус вас любит. 200 гривен и цукерочка. И как бы благословить тебя переживать. С Богом благословение. Пане військовий, дайте кулак, будь ласка. Пригощайте. Ісус вас любить. Нехай Бог благословить тебе переживається. Пригощайте. Ісус вас любить. Нехай Бог благословить тебе переживається. Дайте кулачок, будь ласка, мені. Пригощайте. Візьміть, будь ласка, Ісус вас любить. Нехай Бог благословить тебе переживається. Дякую. Вас тоже з Богом. Прощайте, Иисус вас любит, нехай Бог благословит тебя переживать. Прощайте, Иисус вас любит, Боже благословит тебя. Дайте кулак вам. А? Кулак дайте мне. Наш. Не знаете, ударьте просто. Прощайте, имя Иисуса даю. Дякую Богу. Нехай Бог благословит тебя переживать. Боже благословит тебя. Дай вас благословить. Дайте кулак, будь ласка. Прощайте. Иисус вас любит. Нехай Бог благословит тебя переживать. Прощайте. Иисус вас любит. Боже благословит. И вас Иисус любит. Боже благословит. Нехай Бог благословит. Пане, дайте кулачок, будь ласка. Там гостинець приємний для вас. Иисус вас любит. Нехай Бог благословит вас. Пане військовий, дайте кулак, будь ласка. Прощайте, візьміть, будь ласка, Ісус вас любить, нехай Бог благословить та оберігає вас. Дай, будь ласка, кулачок. Прощайте, Ісус тебе любить, Боже благословить. Дайте кулак мені. Кулак. Прощайте, в ім'я Ісуса даю. Беріть. Нехай Бог благословить вас, Ісус вас любить. Будь ласка. Прощайте, Ісус вас любить, нехай Бог благословить тебе переживати. Прощайте. Дякую. Гарного дня. Пані, дайте кулачок, будь ласка. Пані, дайте кулачок, там сюрприз приємний для вас. Ну, може. Не пошкодуєте. Так знаєте, нехай Бог благословить вас. Пані військові, дайте, будь ласка, кулачок. Ну, може. Кулачок. Прощайте, Иисус вас любит, нехай Бог благословит тебя оберігає. Прощайте, Иисус вас любит, нехай Бог благословит тебя оберігає. Дайте кулачок, пане. Прощайте, візьміть, будь ласка, Иисус вас любит. Пане, дайте кулак. Кулак дайте мені. Да, прощайте, в ім'я Иисуса даю, Иисус вас любит. Нехай Бог благословит тебя оберігає. Візьміть, будь ласка. Дай Бог мені. Пане військовий, дайте кулак, будь ласка. Прощайте, Ісус вас любить, нехай Бог благословить тебе переживати. Прощайте, Ісус вас любить, нехай Бог благословить тебе переживати. Пані, дайте кулачок, будь ласка. Дайте кулачок. Ось так, прощайте. Ісус вас любить, беріть. Нехай Бог благословить тебе переживати. Прощайте. Ісус вас любить. Пане військовий, дайте кулак, будь ласка. Прощайте. Ісус вас любить. Візьміть, будь ласка, нехай Бог благословить тебе переживати. Дайте кулачок мені, будь ласка. Зачем? Там щось гарне ви отримаєте. Так? Значить, сумніваюся. Кулачок дайте. Прощайте. Ісус вас любить. Боже благословить. Нехай Бог благословить тебе переживати. Дай, будь ласка, кулак. Прощайся. Все з тобою добре, Боже благословення. Пане військовий, дайте кулак, будь ласка. Прощайся. Все з вас любить, нехай Бог благословить тебе переживати. Все з тобою любить, брат. Нехай Бог благословить тебе переживати. Дайте кулачок, будь ласка. Дайте кулачок. Знаєтеся? Може. Нічого. Прощайтесь.
в имя Иисуса, Боже, Иисус вас любит. Нехай Бог благословит вам много за вас. Священно вы такие. Просто так, в имя Иисуса. Спасибо, здоровья вам и добра. Я не думала, это спасибо. Спасибо. Пане Вишко, давайте плакать. Прощайте, друзья, Иисус вас любит. Дайте, будь ласка, кулак. Давай кулачок. Прощайте. Иисус вас любит. Боже благословит вам с Богом. Пане, дайте кулачок, будь ласка. Кулачок, дайте, будь ласка. Да, прощайте. Иисус вас любит. Боже благословит. Иисус вас любит, дякую вас и добрегаю вас. Боже, прощайтесь. Имя Иисуса даю. Иисус вас любит. Нехай Бог благословит, который же вас. А не дайте кулачок, будь ласка. Прощайтесь. Иисус вас любит. Нехай Бог благословит, который же вас. Прощайтесь. Иисус вас любит. Дай кулачок. Прощайтесь, Иисус тебя любит, Боже благословит.